Планета кіно. Це щось. Девіде, глянь, тут колеса є. Колеса? Що це взагалі таке? Наш дім. Ми ж хотіли почати нове життя. Ось воно. Тато посадить тут великий сад. Цього дня ми зібралися в Домі Божому. Ті, хто прийшов до нас уперше, встаньте, будь ласка. Яка прекрасна сім'я. Ласкаво просимо. Ну як твоєму татові нова ферма? Він же щось посадив. Добре виходить? Так. Американські діти не хочуть жити зі своїми бабусями. Але я не люблю бабусю. Він у нас не такий. Він справжній кореєць. Бабуся пахне по-корейськи. Ей! Що це ти таке вигадав? Ми тут жебраками станемо. Прошу тебе, подумай про наших дітей. Я хочу, щоб вони нарешті змогли пишатися мною. Ось тобі, вилупку малий. Знаєш, ти якась не справжня бабуся. А які вони справжні? Вони роблять печиво, ніколи не обзиваються і не носять чоловічі труси. Нам потрібно знайти воду. Якщо земля буде суха, врожаю не буде. Пам'ятаєш, про що ми мріяли після весілля? Як приїдемо до Америки, та все зміниться. Пам'ятаю. Гарнюня. Я не гарнюня, я симпатичний.